Всім привіт! Зараз у нас урок «Українська мова». Будь ласка, підготуйте собі все необхідне, а це підручник, зошит, ручку. Якщо ви готові, то розгортайте свої жовтенькі підручники на сторінці 97. Сторінка 97. Пропонуємо прочитати назву нашого розділу, який ми починаємо вивчати. Отже, бачимо, великими буквами зверху пише розділ 7, текст. І справді, ми з вами починаємо вивчати такий розділ, який має назву «Текст». І сьогодні ми з вами поговоримо, що таке текст, що таке тема та мета тексту і заголовок. Отже, найперше, перед першою вправою вас пише, що таке текст. Читаємо разом зі мною. Текст складається з речень, які пов'язані за змістом, головною думкою і граматично. Речень в тексті розміщені послідовно і утворюють завершене висловлювання. Сподіваюсь, тут вам все зрозуміло. Якщо ми говоримо з вами в тексті про котика, то ясна річ, ми не будемо закінчувати розповіді про бурсучка, наприклад, чи будь-що інше. А зараз, будь ласка, подивимось на вправу першу, сторінка 97. Прочитаємо, доведи, що це текст, назвемо головну думку, поясни, чому в реченні розміщення саме в такій послідовності, а також спробуй перетворити текст на не текст. Порівняй текст і не текст, розкажи про особливості тексту. Отже, пропоную прочитати цей текст. Слово «криниця» – давній родич слова «кріт». Можеш сказати, що в них спільне? Те, що стосується дії копати. Криницю викопують у ґрунті, а кріт – звірятко, яке цілими днями копає своє підземне житло. Слово «криниця» – так само, як і кріт. Походить від давнього слов'янського слова «викопаний». За іншими версіями, родичем криниці вважають слово «криниця», «миска», «видовбана посудна», пізніше «джерело». Отже, давайте спробуємо довести, що це є текст. Він складається з речень, правда ж? Вони пов'язані зі змістом. Що означає «пов'язані зі змістом»? Це означає, що вони в них розповідається про одне й те саме. Тобто ми можемо відстежити якусь тему, так, і головну думку. Чи пов'язані ці речення граматично? Так, вони пов'язані. Наступне, чи розміщені ці речення в тексті послідовно? І чи вони утворюють завершене висловлювання? Ясна річ, так, ми можемо прослідкувати логіку і зрозуміти, що нам хотіли сказати. І вигадайте, яка тема цього тексту? Тема – це те, про що розповідається у тексті. Отже, тема тексту – це є розповідь про походження слова «криниця». Наступне, що б я хотіла сказати, це мета. Дивіться, є тексти, де інколи доволі складно визначити мету, але нам потрібно пам'ятати, що таке мета. Мета – це те, що автор хотів нас навчити, що автор хотів нам сказати, так, повідомити. Ну, в даному випадку, в принципі, мета може збігатися з темою тексту, так, що автор хотів нам повідомити, звідки пішло назва, пішло слово «криниця». І ще заголовок. В цьому тексті ми бачимо, що заголовку немає, проте пропоную пригадати, що це таке. Заголовок – це слово, словосполучення або речення, так, чи декілька слів, які коротко розповідають про те, ну, про що йтиметься у тексті. Заголовок завжди пишеться посередині, перед текстом самим. А зараз пропоную прочитати правило в синій рамочці. У тексті про когось або про щось говориться – це тема тексту. Тему тексту можна визначити за заголовком. Він пишеться перед текстом. Заголовок указує на те, про що йтиметься в тексті, або розкривати його головну думку. А зараз подивіться на вправу другу. Як ви гадаєте, про що буде йти мова в текстах, які мають такі заголовки? Наприклад, синій прямокутничок «Моя криниця». Про що будуть розповідати в такому тексті? Про криницю, можливо, яка належала, ну, була на подвір'ї у автора чи я. Наступне, як дідусь криницю копав? Ну, з заголовку зрозуміло, що в тексті буде йти мова про те, як дідусь копав криницю. І останнє, чому криниця – символ української душі. Теж в тексті будуть розповідати про криницю і чому саме вона є українською.
українським символом. А зараз погляньте, будь ласка, на праву третю. Це ваше домашнє завдання. Вам потрібно скласти речення зі слів, а з речень – текст. Найперше, дивіться. Вас перемішались всі слова в реченнях. Речення у вас розділені, їх є 5. І вам потрібно скласти ці речення для початку. Дивіться, в першому реченні пропустили слово «і». Так, Олег і Даринка. Коли будете складати речення, пам'ятайте про це пізніше. Коли ви складаєте ці 4 речення, уважненько подивіться на них. І знову їх треба буде в іншому порядку записати, аби вийшов текст. Ви пам'ятаєте, що текст, у тексті речення пов'язані з містом, так, і вони утворюють таке завершене логічне висловлення. А ми зараз з вами розгортаємо робочі зошити, записуємо число «класна робота» і пишемо посередині вправо 4. Це сторінка 98. Перегорнули сторіночку і подивилися, що потрібно зробити вправі. Скласти і записати прислів'я та пояснити, як ти їх розумієш. Наприклад, не брудни криниці, бо схочеш водиці. Коли ви складаєте, робите таку вправу, орієнтуєтесь на рим. Отже, пишемо. Бо схочеш водиці. І вгадайте, що означає це прислів'я? Як ви його розумієте? Так, що не потрібно забруднювати криниці, адже це є основне джерело води. Наступне, не плюй у криницю, бо прийдеш по водицю. Бо прийдеш по водицю. Тут можна розуміти і в прямому сенсі, так, а можна і знайти тут переносний сенс. Наприклад, що стосується людей. Так, тобто не ображати, не завдавати ніякої шкоди людям, бо, можливо, через деякий час в майбутньому ви прийдете до них і вам потрібна буде якась допомога, порада чи що інше. Розумієте? І останнє. У криницю воду лить, тільки людей смішить. Записуємо. У криницю воду лить. Тільки людей смішить. Як ви розумієте значення цього прислів'я? Отже, у криницю воду лить, тільки людей смішить, це стосується такої даремної праці. Адже ви знаєте, що в криниці вода появляється сама по собі, так? Там люди не наливають воду. Тому це прислів'я використовують тоді, коли хтось робить якусь таку непотрібну справу. Ще, можна сказати, синонімом прислів'я до цього прислів'я є переливати з пустого в порожнє. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли, це записали, запам'ятали і нагадую, що додому вправа третя. На сьогодні урок закінчено. Я бажаю вам всім гарного дня і до зустрічі. Па-па!